ну що, помяли нас, помяли так помяли, да? Ой, скажи. Да. Ну похрустели, помяли, так, да, красотища, да, если так разобраться, то вообще просто супер. Значит, заново родився. Да. Так, не то слово. Це зараз їдемо вже додому. Красота просто. Хочу вам просто показати. Ми коли сюди їздили, вже 3 роки ми тут не були, так? Да? 3 роки, так. Да, 3 роки не були. Не поправляли кошточки. Так, да, цей. Зараз я вам покажу красоту. Прям красота. А ми ще тоді їхали, а люди зробили і таку железну конструкцію, типу колокольчиків, так туди-сюди. І воно, звісно, поки голе було, то так, знаєте, не дуже виглядало. Ось. Це як кажуть, да, бо то як кажуть, дураку пол роботи не показують. Да, да, да. Зато зараз така краса, я вам зараз покажу. Прямо ну так класненько получилось. Така горка класна. Ой, так? Щас. Щас, ми вже доїжджаємо. Не торопись. Так я ж наоборот хочу доїхати. Все ж воно все. Скоріше. Так? Да? Ні. А, уно. Отак, ото. Класно вообще. Красивенько, так біля двору, так гарно. Ой, слушай, юку раньше никогда не замечала. Сейчас всю юку бачу везде. И у него там, и везде. Ось все, дивіться, дивіться. Зараз, значит, медленнее. Ось все, дивіться, як гарно. Гарно там, бачите? Такі штучки, ось ці колокольчики. Бачите? Колокольчики, і воно так гарно. Кущики так правенько пострижені. Супер просто. Просто людина собі біля двору таку красу зробила. Да? Да. Клас. І у мене колись буде біля двору, дуже красиво. І в дворі, і біля двору, і везде. Все, їдемо додому. Зараз буде тут розплідник. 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 Цих, як вона? Декоративних рослин, так. Да. Ялинки, хвойні всякі. Ну, все це таке. Зараз я покажу вам. Зараз. Ось. Так. Далі трошечки. Ой, тут так пташки співають гарно. Ось, бачите? Лісочок. Да. Ось тут. О, там. І починаються ялинки, туєчки, там все. Ти пам'ятаєш ці березки, які були? Да, їх тільки насадили. Їх тільки-тільки насадили. Вони взагалі манюсенькі були. Коли ми тут були. Ти дивився, які великі, так? Да? Обалдеть. Ну, все, що хочеш тут є. А з цієї сторони дубки. Ми одну веточку собі зламали, це мені на огірочки. Дівчатка, у кого десь то в дубовому лісу чи десь є, то зірвіть собі одну веточку. Будемо з вами марінувати огірочки. Не марінувати, а квасить огірочки. Іменно з цим. З дубковими листечками. Це так круто. Вони, виходить, такі хрумкі-хрумкі. Класні. Так що так. Ну що, ось же і вечір у нас. Ой, такі ногтики яркі. Ой, не знаю, буде передавати камера чи ні. Ну так воно класно. У мене руки грязні, як бачите, з городу. Прийшла з городу. Ось, що, приїхали ми з міста в 7 вечора. І це трендець, звісно. Приїхали замучені такі, знаєте, а воно ж після Костоправа таке ощущення, наче по тобі проїхались. Ось, то ми приїхали, сіли, попили каву, щоб трошки взбодритися. І бігом-бігом пішли, треба жука було потравити. Коля поки травив жука, я стала по перчикам, попроривала, ну, вокруг перчиків попроривала, бо вже треба було, от, щоб курочкам нарвати. Якраз і курочкам нарвали, і попроривала. То тачку трави нарвала, це капець. Це пройшли 2 дні дощі, і вже ця трава більше, ніж перець, ніж там, я не знаю, зараз моментом погнала ця трава. Ой, кошмар. Як кажуть, за голову берусь. А мама сьогодні теж приїжджала. Вона допомогла там горошок. Зібрала ще відро 15-літрове горошку. Йо-моє. Ну, чистить, не перечистить, як кажуть. Я тут з відром удохалась. Ось, ну нічого. Зробимо. Хай краще буде, чим не буде. Ой, що? Зібрала вона ще велику цю... Як? Що? Кусають камашки. Ой, блін, я запалила, воно, бачите, цю...
І тут обмахиваю, воно обмахиваю, песики воно обмахиваю. Одна, ой, одна у мене під лавочкою, воно лежить там, другий тут рядышком сидить, то махаю, щоб їх не кусало. Та й воно і мене кусає, задовбали ці комари. Що? А, зібрала крижовника. Подожди, сказали, ніякого крижовника, агруса. Агрус – це крижовник. Крижовникове варення. Агрус – агрусове варення. Агрус, по-моєму, так? Да? Український агрус. Ось. То вона оце велике зібрала. Каже, там по-особого його треба робити, коротше. Обрізати оце ножничками, сидіти хвостики. І потім зубочисточкою там прокалувати з декількох сторон. Ну, він такий добротний агрус, великий в мене. Ось. І потім сиропчиком його залили, воно постояло, сок пустило. Трошки проварили, виключили. І оце, типу, виходить дуже-дуже гарне таке смачне варення. Таке воно, типу, ціленькі ягодки, ягідки в такому сиропчику. Ось, зараз робить ось там в старій хаті під фонариком. Робить переключення на генератор. Ну там же ж треба оці провода, це там у нас коробки з одної... Фу, блін, задивило. З одної коробки на другу, боже мій, вивезти по диму краще, бо воняє прямо в лице. А потім провод довести до генератора, старий дом відімкнути, мені не треба він, щоб він був на генераторі. А новий дом, ну цей наш дом, підключити. Коротше, багато чого він зараз робить. А у нас зараз і світла нема. А чую, генератори в магазині працюють, то зараз нема світла. Ось, то що? То зараз щось буду робити, зараз, мабуть. А, ще побачила декілька цих чесничків повилазило. А в мене, знаєте, що я роблю? У мене це чесник падалішній, так? Да? А ось, якщо маленький, якщо розсівається оце, десь визріло, то я прям беру по огороді, розкидую, воно так класно. І потім там є. І воно класно. Во-первых, стрілки збираю. І якщо навіть в цьому році не зберу той, допустим, чесник не викопаю, то на слідуючий рік він буде великий, гарний, класний. Ось, то це мене дуже спасає. Ось в цьому році, бачите, я навіть чесник толком не посадила. Якось так виходить. Чи може восени ці півтора рядка посадила? Чи як воно вийшло? Може півтора рядка восени посадила? Бо я дуже хотіла садити чесник, але тоді пішли щось там дощі, туди-сюди, і вже на город не було можливості пробратися, а потім вже, коротше, забили на цей фіг, де і все. Ось. І мене дуже-дуже спасає оце такі падалішні чесники. Його копаєш, і доволі такі гарні ці головки получаються. Ось тут цей. Це я ж кажу, у мене так чесник, у мене так укропчик. Це дуже класно. Що? Йошкін, кот, прибіг уже. Зараз буде мені мяу-мяу, піде провіри, що мізки нічого не буде, буде мівчати. Вам темно, мабуть, да? Мене не видно. Ну, пробачте, у нас зараз і світла-то нема, щоб я вам записала. Може так? А так ще гірше видно. Ось так. І так гірше, і плохо видно. Коротше, отак саме найкраще. Ось. Клас. Встигли ми і до Костоправа з'їздити, і поспілкувалися з ним дуже добре. Взагалі, мірова людина, як кажуть. Він дуже-дуже класний чоловік. Ну, сам по собі, як людина він класний. Ось. Багато чого розповів, бо він був там, він з початку війни, він був там і багато чого розповів. Знаєте, так іноді волоси дибом стають, чи волосся дибом стає. І прямо капець, звісно. Ось то. Підрівняв нас, поспілкувалися, обмінялися емоціями. Ось, я приїхала додому, я ж кажу, картоплю потравили. А навіть Коля оце остатками трави по помідорам пробіжався. Ось, та зараз він зробив оцю штуку. Ой, з цим світлом. Та й все, будемо заходити в дім. Я зараз в дім не йду, бо що толку, там світла все одно нема. Будемо заходити в дім, то я не знаю, їсти чи не будемо їсти. Подивимося, щось я не знаю навіть.
Ось, та... А, стрілки ж знайшла чесночні. Оце ж відварила ще кусочок сала добрий. Та хочу зробити сало з чесночком, бо я ж то з мамою поділилась, то ми самі сожрали, так сказати. Купила сьогодні ще дві молодих капустини, вже по 8 гривень капустка. Ось, то ще на молодій капусті зварю борщик. Я ще з молодої капустки не варила борщик, бо дорого було. Ось, зараз по 8 гривень, чого не... Що, все? Чи ні? А? Да? Да? Зробив? Ну, ще на генератор випустити кабель, а так все. Та ти що? Ну зараз, якщо світло дадуть, можна світло включати? Ну, да. Добре. Класно. Коля молодець. Там-там-тарам, а Коля молодець. Як завжди. Так, все, дівчатка. Все одно мене не видно, то... Ой-ой-ой-ой. Будемо на сьогодні, мабуть, закінчувати. Подивлюся, якщо буде в мене сьогодні, це, знаєте, бажання, то ще, може, вам покажу, як сало з чесниковими стрілками роблю. Бо дівчатка спитала, як ти робиш чесникові стрілки? Я ж вже показувала. Береть, збираєте чесникові стрілки, трошки укропчику, і все на м'ясорубки перемалуєте, тільки на такі мілкі-мілкі м'ясорубки, сіточки. Ось, і все, і по цим, по формочкам розкладаєте, ну я в льодні це роблю. Воно тоді класно кубиками. І все. А так, взагалі, ось зараз свіжачковий, якщо чесночок, прямо з салом, провареним трошки сальця. Перемолотила, на сіль попробувала, все. От така пісня виходить. Все, на цьому усе. Усім пока-пока. Дівчатка, зовсім забула показати, що ми купили. Так, у мене тут греча варяться для собачок. Це оцю капустку по 8 гривень. Ось, та нормальна капустка, я вам скажу. Хороша прямо. І борщик можна зварити і все. І оці кришки по... я вже не пам'ятаю, хто мені посовітував. В АТБ кажуть, класні кришки. Я дійсно купила вже такі кришки. Ми вже катали такими кришками. Просто кожен рік покупаєш і вже забуваєш, які гарні, які не гарні. Коротше, 106 гривень упаковка отаких кришок. І вони дійсно класно закриваються. Оці, що я купила в Велмарті, ось оці, подарунок літа, він закривається юпочкою. Ну це кошмар. Вони як наче чи великі, чи фіг його знає. Ну коротше, це юпочки, на них образовуються, оце крутиш цим ключом туди-сюди, і це така єрунда. Ну я понятно, що мудохою закриваю оці. Ну, хоч вони і стоять 80 гривень. Ну, блін, лучше вже 106 заплатити, та ти став і крутиш собі, чим у цьому дохатися з цими цими кришками. Хто знає, хто консервує, знає, що таке юпочка, і це копець, звісно. Буває, воно навіть не дозакручує, приходиться відмикати його і заново крутити. І ще сьогодні по 68 бачила кришки в Аврорі, 68 гривень. Просто чисто от, ну, без рисунка, без нічого. От такого кольору. Ось. Але вже ж накупили в АТБ, і тому я вже вирішила, що не буду ризикувати, покупати. В общем, таке. Ось. Дивіться, що це таке у нас тут є. Це ми не покупали. Це Коліна мама сьогодні його пригостила. У неї біла черішня є, ну, жовтенька. І вона його пригостила. То сиділи все тільки що, поки світ не дали, то ми їх сиділи, щомкав її. Ось, дякую велике, бо це ж Коліна мічта, каже, нема. Думали, хоч одненьку черешню купили, жовтеньку нема. Коротше, мама угостила. Заїжджали там, Коліна дбала якісь болти купити в цьому. Ой, господі. Епіку. Епіку, господі. І купила пакетів собі. На заморозку, бо класні. Ну вони не такої форми, вони, воно, бачите, такі худенькі і отакі довгенькі. Ось. Дуже класно, я люблю в них морозить. Ну, удобно, коротше. Купила упаковочку. Упаковочка 100 з чимся. Не пам'ятаю. Це одна штучка 7,72, мабуть. 100 з чим-то виходить упаковка. Пишеться 100 штук, ну там я не знаю, це так пересчитувати, це хто це буде пересчитувати, а люди то беруть, витаскують, ну коротше, в общем, купила та й купила. Так, і це все, що купили в Аврорі. Показую, оце класна штука, Галакс, зараз вона стоїть 150 гривень.
Ось, вона просто офігітельна. Отмиває все. От прямо все. Вона, от ми вже скільки пробували, ось вона суперовська. От зараз акція, це Аврора. Купила перець чорний. Зараз я згадую. По-моєму, оце велика упаковка, 20 гривень, щось таке. Ось дві штуки. Купила, де воно? Зараз, дівчатка, не бачу. Такий же ж перець, тільки цим. І оце такий духмяний перець за 9 гривень. Це ж у нас сезон консервації починається. І отаку штуку теж, 20 гривень, але це тут 50 грам. Хороше, багато. Ви, кстати, знали, що якщо лавровий листик закапувати в землю, це і відлякує всяких жучків, паучків нехороших, і дуже обогащає землю. Тут дуже-дуже багато всяких там гарних сполучень в цьому лавровому листику. Так що треба позакапувати ще. Оце мілочі остаються ще ж пачки. Треба піти по городі позакапувати. Так, насіння було по скидкам 12 гривень. Купили. Не знаю, що до насіння, ну, купили. Така вона довольно нормальна. Так, і оці у нас були до супу, те, що я люблю, я її завжди беру, якщо натраплюю на них. Дуже мені подобається оце до супу. Я вже показувала, що вона і класна, і там, і смачненька, і все. Значить, по 7 гривень. Зараз акція по 7 гривень. Оце воно. Оце до смаження м'яса в 7 гривень. Це до супу набирала, як дурна. Я завжди, якщо заходжу, зразу набираю, то і все. Усьо. До шашлику взяла теж 7 гривень. До м'яска ще така ж сама. І це духмяний перчик потеряється. До смаження м'яса теж 7 гривень. І от до куртки теж 7 гривень. Ось до супу. Причому стяжки брав, чесно, не знаю. Не хочу чек шукати, але це він взяв стяжки, йому для чогось треба. Я не знаю для чого. І ось оці добрива теж були по скидкам. По 9, що? По 9 гривень. Оце, бачите, я беру, заходжу, коли по скидкам є, беру оцей чистий лист. А що я розвела на 20 літрів, долив. Тут універсальна для всього. Для саду, для городу, все підряд, поливайте і все. То взяла для декоративних ще рослинок, бо я поливала і мені не хватило. Ось бачите, тут і хосточки намальовані, і все-все-все. Ось. То пополіваю, дополіваю. І оце розведу в бочку, залью. Та хай собі кушають помідорки чи огірочки таке. Ну це такі ще покупочки, скупочки в нас. Ось. Зараз зварим собацюням гречку. М'яско в мене є, я вчора їм відварювала. Остатки залишились, тільки його від жиру треба освободити, бачите. Ось таке. Там м'ясо їм вчора свіже різала просто, а сьогодні відварила такі, що з плівками там совсім. Ну, поріжу і буду їм добренько. Жир тільки треба буде зняти, викинути. Все. А, ось огрожечек. Ну, тут так мелко написано, що фіг його знайду, є ті стяжки. Так що так. Все. Ось така, такі у нас купочки-закупочки. Трошечки вам, кому подобаються обзорчики, буде вам, що подивиться.